Господи, Боже мій, прости їм, бо не знаю, що роблять. Тепер ти не такий гордий, тепер ти ніщо, бруд під нашими ногами, корм для черв'яків, які з'їдять твоє мертве тіло. Чому ти тут? Невже не можеш спасти себе? Ти ж син Божий. Зійди з Христа, спустися вниз. Чи, може, ти чекаєш на ангелів, які врятують тебе? Чому досі висиш? Подобається умирати? Чи ти просто самозванець? Ти брехун і зрадник, тому здохни тепер. То ти, Ісус, той, який зцілював людей і робив дива. Як ти опинився тут? Чому не послухаєш цього чоловіка? Зійди з Христа, спаси себе і нас, якщо можеш. Побійся Бога.